Дякую, що дивитеся нас. І далі ми будемо говорити про блокаду на Донбасі, кому і навіщо це потрібно. У нас в студії Наталія Веселова, народний депутат України. Добрий вечір. Добрий Дякую, вечір. Що ви до нас прийшли після міністра, але, ну, тим не менше, нам приємно тут говорити з людьми, які нам цікаві. Власне, це тому ж мій тут... улюблений міністр. Це ваш улюблений міністр? Так. За що ви його любите? Ми ж працюємо в одній сфері. А як ви його любите? А що ж ви так саркастично з ним? Добрий вечір йому. Так привіталися, коли ви тут мінялися? У нас особливі стосунки. Розкажіть про них. Розкажіть, будь ласка, це були, які стосунки між депутатами і міністром? Ми не поділили переселенців. Ага, як це вам вдалося? Ну, я їх захищаю, а Міністерство соцполітики їх кривдить. А як же їх можна не кривдити, якщо 160 тисяч людей отримують українські пенсії, а жодного разу на території нашої не були сидять? Ну, це якраз недопрацювання Міністерства соцполітики. Так, а він сказав, що він не буде їм платити. Ну, ви знаєте, Міністерство так порушує закон України, тому що згідно до... законодавство України, пенсії – це не соціальні виплати, це страхові виплати, і вони виплачуються тоді, коли настає страховий випадок. І щодо рішення ЄСПЧ «Пічкур до України», проти України, пенсії визнані майном людини. Тому, коли пан міністр каже, що не буде виплачувати громадянам України пенсії, він позбавляє їх майна і порушує тим самим закон. На окупованих територіях ви маєте на увазі? На непідконтрольних територіях. Ну, а як же ж виплачувати? Є механізм. Який? Коли люди виїжджають на підконтрольну територію, проходять фізичну ідентифікацію, і їм виплачується їх пенсія. Ви ж знаєте, що вони там дістають в рублях пенсію, а потім виїжджають в Україну? Вони не пенсію дістають. Там немає адміністрації Російської Федерації. Там окупант виплачує матеріальну допомогу, ну, так, як і він повинен це робити щодо Женевських конвенцій. Ого. У нас є опитування наступне. Блокада – це перше – захист державних інтересів, друге – піар-акція, третє – відвертання уваги від важливого і четверте – місцеві розборки. Таке у нас опитування. Тому що от відбулася якась мало зрозуміла, може би пояснити, ситуація, дуже просив. Ситуація з блокадою. Так? Там поліція, пан Аброськін. Аброськін? Аброськін. Аброськін. Аброськін з'ясовував взаємини, власне. Можемо подивитися відео з місця подій, що там було поміж поліцією, блокадниками, і там мільйон питань. Ви будете кого-то стали дубіни? Розкажіть, будь ласка. Против кого ви достали дубини? Это тітушки, которых везли туда для того, чтобы хлопцы, которые блокируют, загнали. Я делаю заявление, что в автобусе есть оружие. Полиция не реагирует. Да, да, машинах находится оружие. Вы наших людей здесь занимались, блядь. Раскрыть дорогу, перекрыть, забрать всех людей от строя. Внимание! Бая! Дорогу очистить! Убрать все! Дорогу очистить! Все забрали! Быстрее! Уходи! Дорогу забрать! Что ты делаешь? Стреляй, Украина! Стреляй! Стреляй, сука! Дай мне плакать! Вперед! Дорогу стреляй, Стреляй, Украина! Стреляй, народный депутат! Надо отойти с дороги, машины идут! Ты негодяй! Ты негодяй! И убери свое пузо отсюда! Ты негодяй! И твоя глупая улыбочка очень быстро уйдет с твоего лица! Потому что ты преступник! Ты тетуши пытаешься уйти! И твоя вся тренированность закончится знаешь где! Вы подумайте, что вы в первую очередь украинцы! А потом вы еще там полиция! Еще раз, в машине есть оружие. Ваш начальник в доме, ему было сообщено это час назад. Он пытается увезти автобусы для того, чтобы их не проверили. Наличие движения оружия. Что ты делаешь, что ты делаешь?
сука! На все! Руки занимайте! На все! Женщины в машинах! Позвоните дорогу! Доброго дня, я журналіст. Підскажіть, будь ласка, не ховайте обличчя, тут нема чого боятися. Ви приїхали проти блокади виступити? Хлопці, нормально, ну, я журналіст, я не буду вас там виявляти паспорти або що. Ви є працівники якогось трудового колективу, якогось заводу. Чому ви ховаєте своє обличчя? Народ, ми ж всі українці, чому ви ховаєте? Дивіться, що відбувається. Покажи руку. Аж ні, жорстко. Там шишка, блядь, там кинув. Скажи, сказали, що... куди наносились удари? Що? Удари наносились в область спини, позвоночника, в шею, взаді, в затилок. Били по рукам, хоча я кричав, що у мене оружия нету, я не прийшов сюди для провокації. От, і збивали, ну, безсовісно просто. Це показатель того, що режим Януковича ще до сих пор существує в нашій правоохоронній системі. А тепер поясніть мені вдвох, що це? А я тут дочу. Чуть-чуть зразу косою. Добре, давай тоді... Добре, громадянську війну провокує злочинний уряд Порошенка. Як тебе таке? Не спиняйтеся, продовжуй. Що це таке? Ну, можете пояснити? Я от, мені це гарний серіал, а що? Який гарний серіал? Ну, під назвою «Блокада». В той час, коли дійсно те, що можна назвати контрабандою, але не в юридичному значенні, тому що контрабанда – це вантаж, який незаконно перетинає державний кордон. Державного кордону у нас там немає, тому ми можемо умовно це назвати контрабандою, тобто незаконне переміщення грузу. У нас йде автомобільними шляхами, їх чомусь не блокують. Причому це тема не нова. У нас діють мобільні групи, які складаються там із волонтерів військових, і туди входять і СБУ, і ДФС. І вони виявляють ці якраз вантажі. Але схоже, що цих учасників блокади такі вантажі не цікавлять. До того ж, найбільший трафік у нас йде через Харківську область. Ці вантажі перетинають російський кордон і заходять в ДНР, ЛНР абсолютно легально, але ці вантажі теж ніхто не блокує і не перекриває. А це йде гра на емоціях, тобто давлять на такі самі чутливі точки, тобто, говорячи таким чином, намагаються звільнити полонених. Це дійсно дуже чутлива тема. Я сама маю стосунок до батальйону «Донбас» і знаю, як ми чекали хлопців, які там знаходилися на підвалі СБУ, як ми намагалися їх витягти, як нам доводилось спілкуватися із родинами полонених. Це дійсно дуже важка тема, але на ній зараз спекулюють, тому що полонені знаходяться під владою терористів. Лише терористи можуть розпоряджатися полоненими, кого випускати, кого ні. І то вони не самостійні, це маріонетки Кремля. Їм висувають умови щодо звільнення полонених в той час, коли блокуються вантажі, які йдуть між українськими підприємствами, які знаходяться по обидва боки лінії зіткнення. Тобто, що від цього втрачає Захарченко з Плотницьким, я не бачу. Я бачу, що втрачає бюджет України. Я бачу, що втрачають українські підприємства.
Тому що з непідконтрольної території йде вугілля на наші ТЕС, які знаходяться не лише у Донецькій і Луганській області, які знаходяться і в центральній частині України. Наприклад, через Світланово, де порізали рельси, там проходило вугілля на Слов'янську і на Черкаську ТЕЦ. У нас війна чи не війна, мені скажіть? Я, наприклад, не проти, щоб у нас оголосили військове становище по всій Україні. Це треба було по всій Україні. Це... Ну чого? Давайте, ну, давайте, щоб всі відчули, що тут війна. Ні, я запитую. А чого тільки війна? Авдіївка повинна відчувати війну? Давайте всі на військові рельси, так на військові рельси. Давайте. Це ваша справа, ви ж законодавці. Ні, я у нас Верховний Головнокомандувач може оголосити. Правильно, відповідно до закону, який тепер він підписав, він це може зробити з подачі РНБО, а далі має проголосувати парламент. Відповідно до закону, який підписав президент. Я проголосував. Так що ви не до мене це питання. Я запитую, у нас війна чи не війна? Ну, я вважаю, що війна. Чому тоді така риторика, що їде вугілля, це ж уявіть собі, що це є справді... По-перше, у нас гібридна війна. Гібридна війна. Тому ми повинні... У мене все життя гібридне. Ну про що ви говорите, їй-богу? Подивіться на мене. Я розумію, але ми говоримо зараз про те становище, яке склалося у нас на східних кордонах. У нас війна, так? Це значить територія окупована. І треба забути про ті ресурси, які там є, тимчасово. Тому що чому територія... ми повинні про це забути? А чому забути? Ми повинні торгувати? З ким? З окупантами. З ними, з окупантами. А хто у нас окупанти? Росія. Державні Росія. Зрадники, да. Тобто ви не проти, що у нас через кордон з Росії йде товари... Проти. Так, а чому ніхто проти. Не блокує? Проти. Чому ніхто не блокує? Це питання чому, не до мене. Тому що у голови можемо... держави бізнес в Росії. Так, а чому ми не можемо Бреше. Забирати свої ресурси? Тому що ми не контролюємо кордон. Ну, кордон з Росією ми не контролюємо. Але територія, непідконтрольна територія, це територія України. Ну, і з там... Кримом вже ми не торгуємо. Ну так, вибачте, там оголошена окупація, причому вона, що, вона визнана Російською Федерацією. Там знаходяться російські адміністрації. На Донбасі у нас зовсім інша, що інше? Інша ситуація. Там, там Росія не визнає. Катастрофа. Це, там Росія не визнає що, окупацію. Вони можуть не визнавати, що нас... сонце... заходить там, а сходить у нас скайпом є один з учасників. Ми не вас мучаємо, ми собі хочемо. Один з учасників блокування. Добрий вечір. Тотально. Доброго вечора. Так, оп. Я хочемо тепер вас, ого, скільки вас. Ой-ой. Хочемо вас почути, тому що нас тут переконують, що вугілля надзвичайно важливе, яке нам постачають. А що там, паярков чи з окупованих територій? Ні, нема там паярков. Ну той бородатенький. Ні, це не паярков, це одвільник. Брат-близнюк. Ну, схожий. Ні, це не паярков. Добре. І от, власне, нам розказують про те, що важливо нам, це наші ресурси, наше вугілля, яке ми можемо звідти возити. Так само можемо возити товари, тим більше вони оминають, вони через Харківську область, все одно там через кордон непідконтрольний потрапляють на окуповані території. Так що вашу позицію хочемо почути тепер. Учора зранку була прес-конференція так званого штабу антиблокади. При тому, що вже сьогодні вони нібито відмовились від того, що вони створюють цей штаб. Ну, там дуже різна інформація. Але на цьому зібранні був представник Слов'янської ТЕЦ. Я в кінці зібрання задав йому запитання, по якій ціні ви закуповуєте вугілля, антрацит на окупованій території. Він дуже почав нервувати, йорзати, і не знав відповіді. Каже, це не моє питання, я некомпетентний, не то. І... Я задав інше питання. А звідки, чи є альтернатива цьому вугіллю? Він сказав, що ні. Тоді наступне питання, а що ж ми купуємо по ціні Роттердам Плюс? Чому нам розповідає державі, що ми купуємо вугілля, яке закладено в наші тарифи комунальні, по цій формулі Роттердам Плюс доставка? А по факту виходить, що ми його просто купуємо в ДНР, ЛНР. І виходить, що там вугілля коштує там 600 гривень, а нам його продають за 2 чи 2,5 тисячі гривень, закладаючи все в тариф. Це різниця. Є вже дуже багато статей в інтернеті на цю тему,
І цю схему, яку придумали наші можновладці для того, щоб збагачувати і обкрадати народ. При тому всьому вони цим фінансують терористів. А знаєте, що саме цікаве? 5 числа ми з колегами-операторами, журналістами поїхали до станції Константинівка та Фенольна. Це остання станція на українській території перед станцією Ясиновата, яка знаходиться під контролем бойовиків. Так от за день, за півдня, туди пройшло близько 15 вагонів на окуповану територію і звідти. Крім того, ми не лише у них закуповуємо вугілля, ми їм вугілля доставляємо. Іншої породи, іншого сорту, але ми перевозимо вугілля на територію окуповану. Працівники залізниці по секрету розповіли, що там в Єнакіївському металургійному заводі він працює на нашому вугіллі, а наші ТЕЦ працюють на їх вугіллі. І звідти вони нам направляють вже готові метали, плити металів, листи металів, катанку, чавун. Ми бачили ці всі вироби, це весь товар в великих вагонах, в потягах по 50-60 вагонів в кожному. При тому всьому, ну, рух настільки інтенсивний, що я не знаю, чи до війни був такий самий. Ну, дивіться, пані Наталя говорить, що, ну, що залізницю, все автомобільними шляхами доставляється. Чого ж така вибіркова блокада відбувається? Тобто залізнична? Ну, це насправді смішно чути, коли один вагон займає перевозить декілька тонн. Якщо в одному потязі 50-60 вагонів, скільки це треба вантажних автомобілів для того, щоб перевезти лише один состав, коли в день лише по одній станції проходить близько 800 вагонів. А можна запитання? Ну, звісно, можна. Ну, ви ж тут... Це лише одній. Юрій, да? Юрій Зубер, так. Юрій Зубер, так. Юрій, можна вам питання задати? А ви питали, куди йде метал з непідконтрольної території? Він де осідає взагалі? Я це маю запитати у залізничників. Ну, чого ви тоді блокуєте? Ви знаєте, куди йде метал, куди йде вугілля? Я знаю те, що метал... Просто ви знаєте, що він йде і все, і вас це вражає. Ви знаєте, ті народні депутати, які з вами там поряд знаходяться, вони можуть це дізнатись, просто зробивши запит. І все. Для того не потрібно їхати на станцію Костянтинівка. А куди йде цей метал? Я не знаю. Цей метал йде на українські підприємства, що розташовані на підконтрольній території. Так у нас війна чи не війна? Ви мені скажіть, дайте відповідь на питання. Це Петра Олексійовича потрібно питати. А ви, це він визначає, це війна чи не війна. А ви, у нас є окуповані території? У нас є на підконтрольній території. У нас, є окупована територія Криму. Підконтрольні? На підконтрольні вони божевільні чи як? У нас визнано законом, що є території, окремі території Донецько-Луганської області, на території яких українська влада не здійснює свої повноваження. Так визнано законом. Типу їй набридло? Ні, не набридло. А чому? Чому вона тоді не здійснює свої повноваження? З кого запитати? От Гройсман, а ну йди сюди, розкажи нам. Давайте чому зробимо так. Якщо ми хочемо просто віддати наші заводи і шахти. Так давайте так і скажемо. Ну, Україна. Ми ж зараз чого домагаємось блокади? У нас забрали це вже. Ні, у нас не забрали. Ці українські підприємства перереєструвалися на території України і сплачують податки в бюджет України. Ми просто хочемо відмовитись від цих податків. У нас є зайві кошти, ну держава. Там є українська влада на тих територіях. У нас є підприємства, які... Там є українська влада на цих підприємствах? Ну, на підприємствах, так, там здійснюється контроль тими підприємствами. Там є українська влада? Ну, влади дійсно немає. У нас є контроль над державним кордоном. Тобто ви хочете сказати, що ми повинні відмовитися? Я те, що хочу сказати, я це і говорю. Не треба мені переписувати. Я вас запитую, чи є у нас контроль над кордоном? Чи є у нас контроль над цими територіями? Над кордоном з Російською Федерацією? Немає, звичайно. Тобто... І вся зброя, яка поставляється на підконтрольні території, вона поставляється ким? Російською Федерацією. Тобто це окуповані території.
Так, Російська Федерація здійснює там ефективний контроль. Як ви собі уявляєте виплату пенсій на окупованих територіях і торгівлю з окупованими територіями? Пенсії на окупованих територіях не можуть виплачуватись. Але громадяни України, які проживають на підконтрольній території, можуть виїжджати на підконтрольну і тут отримати свою пенсію. Як би це не було важко, якщо це є окупована територія, чому ми далі продовжуємо, ніби це мирний час, і у нас трошки, якщо нам трошки боляче, є, і тому підприємства там працюють, на яких заробляє. Якщо, Ренат Ахметов заробляє. Якщо ми говоримо, що там війна, і у нас військове становище на території Донецько-Луганської області, тоді Україна повинна оголосити цивільно-військові адміністрації евакуацію. Вже є де-факто. Українська влада повинна оголосити евакуацію з тих територій. Абсолютно і створити точно. Умови для громадян України тут. Але вона цього не робить. Вона не робить ні того, вона... ні іншого. Бінго. Бінго. Вона хто? Тобто ви виправдовуєте в такий спосіб, чому відбувається. Тому що українська влада не зробила евакуації, не попередила громадян і так далі. Та? Не забезпечила їхню евакуацію. Так це ж ваша робота, народних депутатів. Ну, я саме цим і займаюся. Всі ці але два роки... Але не всі народні депутати. Але, не всі. Я торгівля, одна, торгівля і я вугілля, і одна, метал – це нормально, 423? Коли воно з непідконтрольної території їздить сюди в Україну і туди і назад поки їздить. Поки у нас не оголошено військовий стан, поки у нас немає евакуації громадян України на підконтрольну територію, ми повинні забирати хоча б наші ресурси, ті, які, до яких у нас є доступ. Тут можна я питання так поставлю? У нас немає контролю на територію, а ресурси ми забираємо. Так. Тобто це є змова ресурси і державна зрада забираємо. В такому так. випадку. Змова і державна зрада, правильно? Я якщо, не такого не ну, як ні? Ну, так воно виходить. Ну так їдьте в Макіївку, поставте український прапор над міськрадою. Ну, пані Наталя, там є українські підприємства. Прапор поставте над міськрадою Макіївки. Послухайте, я це пережила в 2014 році. Я, сидячи у виконкомі, над яким розвивався ДНРський прапор, приймала дзвінки від людей, які записувалися в батальйон Донбас. Тому, ви знаєте, для мене це буде неважко, коли я зможу туди потрапити. Але я не проїду далі, ніж ДНРський блокпост. Я, пані Наталі, з вашої ласки, я до Андрія звернуся, його товаришів. І до вас. І попрошу вас прокоментувати вислів людини, який я абсолютно довіряю, пишаюся і пишаюся. Яна Зінкевич її звати. Вона сказала, що війна перетворилася на договорняк. Як ви це прокоментуєте? Ви, а потім Андрія попрошу. Ви знаєте, це ж не перша така ситуація. Україна не перша країна, яка опинилась у такій ситуації. Ми вже бачимо світ. Це війна чи договорняк? Тут просто, тут вже антитеза. Це гібридна війна. Значить, це договорняк. Зрозуміло. Андрій, а ви що скажете? Це договорняк. Це договорняк української влади і бандитів, які окупували частину нашої території. Мій висновок. Можете в мене плюнути. Андрій, ваша думка. Юрій, перепрошую, що це ми? Юрій. Це однозначно договорняк і дії влади це підтверджують. Зараз дуже яскраво видно, хто є хто в цій ситуації. Коли більшість народу підтримує блокаду, підтримують нас, учасники АТО, навіть ті самі хлопці з Авдіївки, і багато хлопців бажають нам успіху, бажають приїхати сюди на ротацію, замість того, щоб приїхати до сімей, щоб нам допомогти нас підтримати, то це показує про те, що розуміє простий народ, що відбувається. Коли чиновники і силові структури, які вже в цьому давно зав'язані, вони все вигадують для того, щоб якось цьому завадити. Ну, як може так бути, що ми не можемо себе забезпечити власними силами чи закуповувати у наших сусідів, коли ми домовляємося про вступ в ЄС, розширення торгівельних відносин. І тут виходить, що ми залежимо від цих Донбасу, Луганську, тих міст, які знаходяться під контролем терористів. Як ми можемо взагалі говорити про торгівлю, коли гроші, які ми їм надаємо за ці торгові операції, вертаються нам в вигляді зброї, бомб, мін, мінометних обстрілів. Вчора хлопець загинув, якому було 15 років. Він загинув на тому, до речі, місці, в тому самому, біля тої станції, яку ми хотіли перший раз перенести блокаду. Вони так само бояться блокади. Це так само б'є їх по карману. І вони, і саме завдяки цьому
вони і нервують, і ми маємо давити їх по всім фронтам і не проводити ніякі договори чи якоюсь торгівлею займатися. Можна ще я хотів сказати, що нас, звісно ж, чого ми зібралися тут в такій кількості? Бо телебачення, яке так само підконтрольне олігархам, показує, що ми роз'їхалися, нас нема. Ми вже все закинули, нас налякали поліцейські, але це неправда. Це ми відчули це те саме, що відчували студенти на Майдані після першого побиття. До нас стільки підтримки за сьогодні виказали, і стільки людей направилися до нас, що ми думаємо про розширення цієї блокади на не на одну, а на декілька станцій. Не буду казати коли, бо це, значить, стратегічні плани, і де саме це буде. Але блокада буде розширюватися, до нас приєднуються однодумці, і ми будемо боротися і йти далі. Бо це вже не буде Майданом, це вже буде рішучими діями з відповідальністю лідерів і тих, хто нас очолює, і тих, хто з нами разом. А не тоді, коли на Майдані не могли визначити, хто буде головний, хто за що відповідає, і в ітогі, ну, був хаотичний процес. Тут, Юрій, можна питання? Юрій, скажіть, будь ласка, а хто постачає зброю на підконтрольну територію Донецько-Луганської області? Це ж я вас питав. Ні, я хочу Юрія почути. Ну, звичайно, Росія постачає. Тобто ви нормально відноситесь до того, що Україна торгує з Росією? Ні, негативно до сьогодні. А чого ви не блокуєте залізницю із Російською Федерацією? Або автомобільні шляхи з Російською Федерацією? Так це не їхня функція блокувати взагалі. Ні, ну вони ж взялись блокувати. Вони ж не хочуть торгівля на крові. Це ж завдання державі, цікаво мені, я думаю. Що вам цікаво? Пане Юрій, ну скажіть, ви мене запитаєте, чи нормально, що Україна торгує з Росією? Ні, я хочу... Ні, це не нормально. Чи треба було відкликати посольство? Треба було відкликати. Чи треба було припинити рух поїздів з Росією? Треба було спалити Рошен в Липецьку. Хочу перебувати пана Романа. Дивіться, на самому початку випуску було сказано лише про одну умову, що про визволення полонених. Але насправді в нас декілька умов. О, я хочу їх почути. Можна я запишу? Друга з вимог – це прийняття закону про окуповані території, який 2 роки лежить в парламенті. І ваші колеги з вашої фракції, партії є авторами цього закону. Але цей закон не розглядається. І території не визнаються окупованими. А ви читали цей закон? Я ознайомлюся з ним. І що? Ну, я не юрист, щоб сказати, що я можу юридично правильно відповісти на всі його пункти. А ви знаєте, що там фактично встановлюється кордон? Державний кордон по лінії зіткнення. Знаєте це? І що в цьому поганого? Тобто ми віддаємо Росії ці території. Навіщо хлопці вмирають за них? Почекайте. Скажіть, будь ласка, ви згодні з тим, що там буде проходити державний кордон? Вони не сплачують, це просто офшорна зона. Вони не так само, як і Крим. Знаєте, я був минулому році на перетині кордону з Кримом. Було, я бачив, ну, сотні фур. І коли спитали про кордонників, а яке мито вони сплачують? А вони кажуть, ніякого, це ж українська територія, вони з України їдуть в Україну. А звідти вони переправляються на баржі і їдуть до Росії. Те саме відбувається через окуповані території. Ці всі грузи можуть спокійно перетинати кордон з Росією без плати і будь-яких. Ну, без митних стягнень. Грузи нормально перетинають кордон з Росією в Харківській області і їдуть туди. Так якого біса досі це відбувається? Туди. Можна до вас як ну, до депутата. Ну так, а хлопці потрібно спитати, чого вони не блокують ці напрямки? Хлопці блокують те, що... Ви хочете, щоб хлопці стали прикордонною службою чи як? Ну, я не знаю, тоді мета блокади яка? Блокади? Звернути увагу на проблему. Не я. Ну, я за це їм вдячна. З вашої компетенції створити закон про... Про що? Про це. Про що? В нашій компетенції вказати вам на важливість цього закону. І те, що наші дії, це дії в тому числі направлені на депутатів, які мають свої компетенції. Скажіть, якщо ви хочете встановити державний контроль по лінії зіткнення, навіщо тоді військові вмирають за цю територію? Давайте ми не будемо на цьому спекулювати, чому вмирають військові. Тому що в них стріляють росіяни. За цю територію? Найманці.
Ні, тому що в них стріляють окупанти. Я вам пояснюю, чому вони вмирають. Ні, навіщо тоді ми боремося за ці території, якщо вона тому, нам не потрібна? Де-факто окуповані території. Ну, навіщо ми тоді подобається нам, ми або не подобається лінію кордону пересунуту де-факто. Оголошуємо тоді капітуляцію і все, і ніхто хто не вмирає. Хто сказав капітуляцію? Ні, ну пропонують прийняти закон. Ви хочете бавитися в гібридну територію, на яку потрапляють товари без мита, так? Ні, я цього не хочу. Але хлопці вимагають прийняття закону про окуповані території. У нас де-факто кордон пересунуто вже. Ви розумієте це чи ні? Ні, там пропонується просто встановити закон. От є де-юре, а є де-факто. Де-факто кордон пересунуто. Ну, тобто ви хочете це узаконити? Що узаконити? Що ну, ви хочете? Ну, щоб кордон вже йшов по лінії. У нас де-факто його пересунуто. Контролю немає над кордоном. Ви це розумієте? Ми хочемо зрозуміти, що відбувається. Я 3 роки не можу... А можна дізнатися ще інші вимоги? Що відбувається? Ви починаєте запитувати, чому гинуть хлопці. Тому що в них стріляють з російської зброї. Я вам поясню, чому вони гинуть. А вони захищають нас. Ні, ми ж торгуємо з Росією. Ми, так, тому що ми ідіоти в такому випадку. Я не торгую. З нею торгують інші люди. Хвилиночку. Не треба а які ми... ще у вас вимоги? Можна почути? Я хотів би ще раз уточнити. В цьому законі він не називається закон про окуповані території. Ні, це закон визнає ці території окупованими. А ви, як парламентар, можете вносити правки до нього. Я працювала над цим законопроектом, але мої правки не були враховані, вони були викинуті з цього закону. Тому я проти нього. Тоді треба шукати альтернативу. Але ми не можемо... окуповані території вважати... Я вам раджу почитати цей законопроект. А які у вас ще вимоги? Це закон чи проект? Всі наші вимоги ми озвучуємо особисто депутатам, коли вони не до так нас я приїжджають, депутат. Щоб побачити... Я депутат. Що, да, от ви коли приїдете до нас сюди, побачите, що це не приїхала. Телесеріал, що це не для картинки зібралися. Послухайте, я тільки звідти приїхала. Ну, а що ж ви до нас не заїхали? Ніхто зовсім вас не бачить. Ну, я приїхала з Донбасу перед тим, як ви туди потрапили. Ну, як це, я туди потрапив? Уже скільки йде? 13 днів йде блокада. Просто, якщо до нас приїжджають депутати, ми їм показуємо все, як ми живемо. Тобто, ваші вимоги секретні? Ні, не секретні. Я, ну, така останні... яка третя вимога? Подивіться, я ж не лідер цього руху, я представник, такий самий рядовий. А, тобто у лідерів потрібно основні, питати. Які нам потрібні. Це звільнити наших хлопців, насправді це найголовніше. Що може бути важливіше за життя... А хто повинен звільнити? Військових. А друге, це прийняття цього закону як альтернативи тому, що не потрібна буде більше блокада. Ви кажете, не буде мати кордону. В Константинівській станції, я знав, прикордонники перевіряють закриті грузи, а в Фінольній відкриті грузи. То це хіба не кордон? Прикордонники перевіряють це. Хіба кордон це лише забор? Вони діють згідно до наказу 415-го. Так, це... Вони перевіряють грузи, щоб там не було зброї, щоб там не було заборонених вантажів. Знаєте, що, яка думка мені приходить останнім часом? Я втрачаю розуміння, яка територія насправді окупована. Через те, що ми сплачуємо завищені тарифи в 3 рази за комуналку через фіктивні операції з вугіллям, яке везеться з окупованої території. Ми фінансуємо тероризм. Ренат Ахметов возить туди фури, ми не знаємо, що в цих фурах, коли знаходяться там рації. Знаєте, де фури проходять? Власне, договорю. Я хочу вести свою думку. Кожен день 80 фур проходять. Справа в тому, що всі стратегічні підприємства, комунальні підприємства. Ви мені думаєте, ми Америку відкривають? Чому вони там? Тому що це завдання держави, пані Наталю. Ось в чому проблема. Пані Наталю, або держава Україна говорить. Або вона є, або її нема. Ще раз кажу. Ну просто все. Логічно. Замість того, щоб апелювати, що це гібридна війна. Дякую, хлопці, що були на скайпі. Я хотів би договорити останнє. Що, чому окупована територія? Тому що вони там, по суті, живуть за наш кошт. Да. За наш кошт живуть. Вони нас використовують, за наші комунальні тарифи, наші їх кормлять. І кормлять всіми нашими надрами, нашу продукцію за те, що ми переплачуємо своїм комунальні тарифи. То це ми окуповані, не вони. Ось в чому справа. Ну ми ж не хочемо забирати надра. Ви ж щас блокуєте, щоб ми не забирали свої надра. Ну. Нехай користуються, давайте їм віддамо. Давайте ми будемо, хлопці, дякую. Нашим друзям, побратимам, які нас бачать, які нас підтримують, і запрошуємо їх до нас. І завдяки вам ми можемо розширити цю блокаду і показати,
що це не серіал і не картинка, і ніякий не піар. Дякую вам. Дякую, що ви були з нами на скайпі. Дивіться, я писав Україні! Героям слава. Питання тепер у нас просте. Території окуповані? Не підконтрольні. Ви мені як шуфрич. У мене приходить до хати бидло, яке починає срати у мене, гвалтувати мою дружину, красти мої речі. І я що, це не підконтрольна територія, це окупація, його треба вбити на місці. От що треба зробити. Ви мені нагадуєте. А у нас не гетьман Скоропадський голова держави, а барига, який торгує з окупантом. Крапка. І такі самі бариги сидять у Верховній Раді. Крапка. І такі самі бариги в місцевих адміністраціях. Крапка. І такі самі бариги олігархи. Крапка. Добре, що з цим робити? О! Це принципове питання. Якщо не знаєте що, ідіть нахрен. Ми будемо керувати. Керуйте. Так, легко. Отак от, в 2 секунди. Ви мені зараз нагадуєте Нестора Шуфрича. Так, ви мене заспокоював, тут схватав за руки. Знаєш. Ви мені нагадуєте Нестора Шуфрича. У нас Крим анексований, він каже, ми його втратили. Я кажу, це окупація. Ну, це окупація. Окупований, звичайно. Тому на що Донбасі, Росія, це, на Донбасі визнала. Це окупація. Росія визнала і на там Донбасі, її. Да мені плювати, я що визнала. Зараз, там з зараз немає Донбасі, російських окупація? Адміністрацій. А що там є? І що? Там немає російських там регулярних військ. І що? Там є колаборанти, які знаходяться які під... Які є представниками окупанта. Так, вони знаходяться під ефективним контролем Російської Федерації. Тобто колаборанти, які є представниками окупанта, тобто території окуповані. Давайте. Давайте ми себе зараз все ж таки видавимо слово окупація. Добре. І окуповані території, якщо, а не під контроль. Якщо це окуповані території, що це нам дає? Це нам поверне ті території чи що? З часом поверне. Який час? Не знаю. Ми цього не знаємо. Ми знаємо про те, слухайте, що я відсутня в державі війна з Росією. Зараз у нас є всі шанси повернути ці території політичним шляхом. Зачем? А нам не потрібні вони? Ні, я питаю, зачем? Що ви будете? Як це повернути? Що ви будете робити? Ви не визнаєте, що там окупація. Якщо повернути території, це значить, треба туди заводити встановити... що? Фільтраційні табори. Це ні. Ні. А як це ні? Це встановити. Як це ні? Контроль фільтра... над кордоном. Це означає фільтраційні табори. Це означає ілюстрацію кожного. Можна завершити процес визначення з дефініціями. Там окупація відбувається, вона є окупація, у нас є країна-агресор. Послухайте, якщо ми це визнаємо законодавчо, це нам не поверне ці території. Ми повинні визначити, що ми збираємось з цим робити. Ви як законодавці можете зафіксувати статус-кво? Щоб знати, що з цим робити. Крим визнано окупованим. Резолюція ООН 27 лютого 2014 року. У нас на Донбасі окупація чи не окупація? У нас там ефективний контроль. Понятно. Національний банк України присвоїв розрахунковий код Центральному резервному банку. Я ідіот, я не можу зрозуміти. Це окупація, президент говорить, у нас на Сході війна. Називаючи це президент говорить, АТО. Значить так, війна. Так, вже значить війна. Окупація є країна-агресор. Якщо є війна, значить є окупація. Я за окупація. Логікою, мені про гібридність поки не треба. Поки у нас немає наголошено війну, окупації немає. Значить там ефективний контроль. От до чи Петра ефективний контроль? Російської Федерації. У нас це визнано резолюцією ПАРЄ. Дружній ефективний, що я поясніть мені. Це міжнародний термін, міжнародна норма. Це хіня якась міжнародна. У нас вперше було визнано ефективний контроль США над Нікарагуа. Це визнав Міжнародний кримінальний суд. Так, у нас є окупація на Сході. І за це Російська Федерація повинна нести відповідальність. Я з дефініціями. У нас окупація є? Ну, ви розумієте, люди просто не дуже розуміють такий термін, як ефективний контроль. Окупація для них більше знайома. Я розумію, що я вам... доктор наук, я не можу це зрозуміти. Або війна, або мир. Або окупація, ну, або не окупація. А бачите, у нас президент вибрав таку політику. Не війна і не мир. Криму було досить анексованого для того, щоб зрозуміти, що у нас з Російською Федерацією не мирний час, а війна.
Ну, достатньо? Тому що Російська Федерація визнала цю окупацію. Це достатньо було? Для того, щоб зрозуміти, що ми в стані війни. І тут якраз Україна зробила правильні шляхи. Анексованого Криму достатньо для того, щоб зрозуміти, що у нас війна з Російською Федерацією? Ну, якраз у Криму у нас війни не було. У нас була там окупація, сама справжня окупація. Все, розговор як-то зайшов в тупік. Пойду вип'ю 300 грам ефірної валеріанки. Я не... Достатньо було анексованого Криму для того, щоб зрозуміти, що з Росією у нас війна. Гвалтування жінки, що значить, це є. Що значить злочин, чи це втрата ефективного контролю? Війна з Росією, це значить припинення торгівлі, транспортного сполучення з Росією. Ну, ми припинення... ж не припиняємо з Росією. Так це ж погано. Тому що у вас все гібридне. Я вважаю, гібридні що заробітки. Ми повинні тому що тоді спочатку треба, блокувати тоді наші відносини тоді треба з Російською Федерацією. Кордон, і ми не їздимо на поїздах в Москву. Нема поїзда Київ-Москва. Абсолютно з вами згодна. Ну, то, власне, так а чому ж ви не можете сказати, що це є окупація? У нас чомусь ходять чому? Автобуси чому і поїзди так, у Москву. Так і забороніть, але заборонено автобусне сполучення із Донецьком. Чому? Хто у нас агресор? Тому що є окупація. Треба сказати, це окупація. Тобто, ми кордон вимушено визнаємо, що кордон Росія. Пересунуто. Ви ж саме кажете, що Росія окупувала Донбас. Чому ми їздимо в Москву? Я не їздю в Москву, господи. Ну, нас, будь ласка, ви можете легко купити квиток. Я не хочу. Я не хочу. Так і це говорить так, про... треба припинити це сполучення, правильно? Визнати війну війною, агресора агресором. Пункт номер один. Припинити всякі стосунки з Російською Федерацією. Ура! Нарешті. З Російською Федерацією. А чому ми цього досі не робимо? Чому парламент цього не робить? Тому що у нас створюється таке враження, що Донбас сам винуватий. І от ця блокада... Ні, те, що Донбас сам винуватий, це правда. Ні, це неправда. Правда. Так, услышьте Донбас. Ні, Донбас ніхто не ставив на коліні. А давайте подивимось, звідки пішло це. А де вони робили ці референдуми? А де була Україна всі ці 25 років? Чому Україна була на місці. Так, вона відгородилася від Донбасу давно, ще в 90-х роках. Так, може, роках. Це Донбас з глузду з'їхав? Ні. Це були якраз в 90-х роках договорняки, коли Донбас просто віддали на відкуп цій банді, яка потім почала себе називати партією регіонів. Та тут країну віддали цій банді. Правильно. Що тут? Правильно. Ну, а пізніше, та, звісно, і, ця і винен банда захватила всю. І перестав, ну, я ж не винен. І перестав чути голоси я ваших паличок. Боже, і перестали, чути голоси ваших паличок, розумієте, і спонжів. Тож говорить. Ми просто говоримо. Ми винні в тому. Послухайте, там проводилась своя політика. Тобто Донбас був давно автономією. Скажіть, але Україна це влаштовувала. І коли що значить Україну влаштовувало? Так, Україну це влаштовувало, що Донбас був... Знаєте, є одна велика різниця в тому, що відбувалося в Києві. Тому що сюди приїжджали ті, хто були антимайданівцями. Їм нікому мармизу не начистили жодного разу, не били і не вбивали. А в Донбасі люди, які виходили за Україну, їх вбивали там. Я виходила за Україну. Їх там вбивали. Це ви мені розказуєте. Так, я не розказую, я просто кажу, в чому різниця. Так чому винна Україна? Тому якщо це робили там ваші на місці. Так а чому вони це робили? Чому? Тому що у нас перші зрадники були, це правоохоронні органи. Тому що ми... Люди, які виходили за Україну в Донецьку, ми розраховували на те, що ми сплачуємо податки на утримання правоохоронних органів, судів, військових, чому ви не готові визнати окуповані ніхто території нас не захистив. Можна я вас запитати, чому окуповані території, ви так вперше ви громадянка України, визнати депутат Верховної Ради, авторитетна людина. Ну, чому? Тому що не це не поверне нам ті території. І так не поверне, і так не поверне. Поверне. Тобто, якщо ми не будемо визнавати, що це окуповані території... Поки там немає російських адміністрацій, мені зараз нагадуєте Надю Савченко, яка каже, що треба встати на коліна і вибачитися перед Донбасом. Неправда. Поки у нас немає російських адміністрацій у Криму, у нас там поки що сіра зона, яка нікому не належить. Яку ми можемо... Сіра. Гради стріляють з сірої зони. Яку ми можемо ще повернути політичним шляхом. Як тільки там будуть російські адміністрації, ми вже будемо туди, ми прийдемо туди як загарбники. До побачення. Пані Наталю, при всій повазі щось тут не грає. Тема вичерпано. Ми завершили. Чому? Ми тільки почали. Ні, ми завершили ефір. До побачення.